зараз в Хмельницькому проводять фінальні ігри з гандболу серед 9 юнацьких команд середніх навчальних закладів 2-3 рівнів акредитації. 71-ша спартакіада з гандболу розпочалася о півдні в приміщенні Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Ці змагання проходять для того, щоб популяризувати гандбол серед школярів. Ну, ми бачили змагання, коли виступає 11-класник, а проти нього стоїть 6-класник. Але я вам скажу, що цей 6-класник, який займається гандболом, він може обіграти і може виграти. У фіналі серед юнаків зійшлися команди навчально-виховного комплексу номер 9 та гімназії номер 2. Останні здобули перемогу. Я дуже хотів перемогти. Я не мав перед собою страхів. Я відразу зрозумів, що ось мій час, я буду виграти. Денис Петрук тут наймолодший гравець. Гандболом він займається третій рік. Боявся, тому що я найменший. Команда юнаків другої гімназії 10-й рік поспіль у фаворитах, каже тренер команди. У нас в школі працює гурток гандбольний. От ми з вчителями фізкультури працюємо на відборі перспективних дітей і передаємо їх в спортивну школу. Ось так, такий у нас конвеєр. І ось залог цього успіху – відбор, передача, зацікавленість дітей. Окрім чоловічих команд, є ще й жіночі, які теж сьогодні розпочали гру. Змагання триватимуть до 29 жовтня включно. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.